Ветерани війни, які втратили кінцівки на полі бою, реабілітуються футболом, тренуються двічі на тиждень і навіть поставили собі за мету зіграти на чемпіонаті України і навіть потрапити до Ліги чемпіонів. На одному з тренувань побувала Вікторія Балицька. Поки перевдягаються, гравці обмінюються новинами та жартують. Кожен із цих хлопців дістав на передовій важке поранення, внаслідок якого втратив кінцівку. Петро Корнага про футбольну команду дізнався з новин. Футбол, я вам скажу, то є найліпша реабілітація, де я проходив. Там класно дає. Ну, на футболі ти забуваєш, що ти там. Там ноги немає. Петро до військкомату пішов у перші дні повномасштабної війни. Боронив країну у складі 63-ї окремої механізованої бригади. Важке поранення дістав торік під Миколаєвом. Їхали з одної точки на другу і підірвалися на машину. То було 8 серпня. 22-го року. Микола теж пішов до війська у перші дні Великої війни. У складі 36-ї окремої бригади морської піхоти воював на Миколаївщині, Херсонщині та Донеччині. А важко поранений був у Запорізькій області. Саме йшли на зачистку і наступив на протипіхотну міну. Під час реабілітації Микола і зайнявся футболом. Спочатку був страх, щоб десь там не впасти, бо нас так же саме, можна сказати, всіх свіжі рани. Я зараз вже привик. У команді 14 гравців, з них 11 – ветерани війни. Тренуються двічі на тиждень на вулиці за будь-якої погоди. Ну, ми з вами. Нам сніг не дощ. Головний тренер вимогливий та прискіпливий. Я би хотів сьогодні приділити багато уваги, тому що в нас є з тим проблеми. Дальні удари і подачі серединою підйому. Гравці на полі рухаються лише на милицях. Розминка, як у професійних футболістів. Легенькі стрибочки на місці, на місці, на місці, на місці, легенько, легенько, легенько. Ті, хто з ампутацією ноги у нападі та захисті, а бійці, які втратили руку – голкіпери. Після розминки гравці діляться на міні-команди та проводять матч. Саня, не спіши! Є! Петро, тут так! Микола, так! Хорош, хорош! Вони зараз не думають про те, що їх болить нога, якої нема. Вони зараз думають про те, як віддати передачу, як відкритись, як і думають, як приїхати на наступне тренування. Гравці сподіваються стати прикладом для інших. Після того, як я почав займатися футболом, мені набагато краще, мені більше якісь впевненіші рухи я роблю. І навіть краще на протезі, так же само я почуваю себе. І хочу доказати хлопцям, що якщо втратили кінцівки, що то нічого не там не закінчується. Це перша в Україні футбольна команда ветеранів на милицях. І захисники мріють про чемпіонат України серед гравців з ампутованими кінцівками. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.